Мої вітання. Ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії депутат Сумської міської ради Дмитро Лантушенко та громадський активіст Роман Кернос. Вітаю вас, панове. А говорити сьогодні ми будемо про новий мікрорайон забудови «Еспланада». Пане Дмитре, минулого тижня на сесії міської ради ви разом з Володимиром Чепіком та Олександром Зименко винесли ініціативу про проведення консультативного опитування громадян щодо змісту забудови «Еспланади». Що саме передбачав ваш проєкт рішення? Ну, давайте трошки з історії почнемо. Вже більше 2 років місто Суми має таку гарячу точку супротиву внаслідок забудови одного з центральних мікрорайонів. З одного боку, приватний забудовник, який зацікавлений в тому, щоб забудувати цей мікрорайон якомога більшим кількості багатоквартирних будинків. З іншого боку, є громадськість, яка обурена тим, що у проєкті детального плану території, який пропонує забудовник, немає ані окремого дитячого садочка, ані окремої загальноосвітньої школи, ані об'єктів спортивної інфраструктури. І, власне, те, що необхідно всім мешканцям міста Суми якоїсь паркової зони. І міська влада – це третя сторона, яка мала, по-перше, бути арбітром у цих процесах. І, по-друге, якщо у якісь були суперечливі питання щодо детального плану, то я вважаю, що міська влада однозначно мала займати місце саме інтересів громади. Що відбувається? Протягом вже 2 років я беру активну участь у обговоренні цього детального плану. Він зазнавав нищівної критики спілки архітекторів, була містобудівна рада, цей проєкт не був підтриманий, але міська влада продовжує місяць за місяцем виносити на обговорення цей проєкт. Приходить громадськість, говорить, що не треба нам таке власне бачення, ми збирали купу підписів, а сьогодні нас не чують. Тому ми на минулому тижні, відповідно до гарантованого права, який передбачений статутом міста Суми, а це право на консультативне опитування громадян, тобто для тих актуальних питань розвитку міста Сума, це дійсно є актуальне питання, ми зареєстрували проєкт положення про таке опитування. Це вперше єдине в Україні положення, яке регламентує, яким чином на дуже серйозному рівні, на певній адміністративно-територіальній одиниці, юридично, легітимно можна провести опитування громадян з певного питання. І, власне, цю думку громади Рада в перспективі має затвердити та врахувати або не врахувати під час прийняття певного рішення. І от на минулому сесії, на минулій сесійному засіданні ми дійсно внесли проєкт рішення 3 представниками різних депутатських фракцій, зареєстрували ініціативну групу. Ця ініціативна група, власне, була висунута на зборах громадян, які проживають на відповідній певній території Еспланади, і поставили єдине питання. Чи хочуть там бачити мешканці міста Суми, ті, які проживають і мають активне виборче право, окремий дитячий садочок на цій території, окремі загальноосвітні школи і окрему паркову зону. Тобто таке питання ми хотіли поставити перед громадою. Чи підтримали? Ні, на жаль, це рішення не було підтримане, і дуже було симптоматично те, що воно не було проголосовано 2 фракціями: фракція «Блок» Юлії Тимошенко і фракція «Опозиційний блок». Причому під час обговорення проєкту рішення дуже активно був проти перший заступник міського голови Войтенка Володимир Володимирович, але вже пізніше, коли провели це голосування, мені стало зрозуміло чому. Тому що був в той же день проведений позачергове засідання виконавчого комітету, де з голосу без оприлюднення було винесено даний проєкт детального плану, який абсолютно не влаштовує громаду, на попереднє обговорення виконавчого комітету. Тобто, ну, вони абсолютно не зацікавлені в будь-якому випадку отримати думку громади. І внаслідок того, що дійсно ми розуміємо, що, мабуть, громада підтримує і садочок, і школу, і паркову зону, їм буде досить важко зробити так, щоб пролобіювати інтереси саме приватного забудовника. Тому це рішення, на жаль, не було підтримане. Пане Романе, я так розумію, що ви на сьогодні як представник людей, які мешкають на території майбутньої забудови, нинішньої, там, бо там вже є житлова зона Еспланади. Скажіть, будь ласка, що не влаштовує людей в цьому детальному плані забудови? І чим взагалі були викликані протести? Тому що всі наші глядачі спостерігали, в засобах масової інформації було багато про те, що люди навіть виходили, перекривали дороги. Да, нужно немножко вспомнить историю. Я вот поддержу Дмитрия. Действительно, получается, что существует очевидное противостояние между жителями
жителями вокруг находящихся районов, ну, фактически идет вопрос о том, застройщик получает возможность построить новые дома, получает возможность заработать какие-то на этом деньги. Это логично и разумно, должен зарабатывать деньги. Городской совет ему это активно помогает. Что же получают все вокруг находящиеся люди в обмен, не в обмен, ну, соглашаясь на какой-то набор неудобств? Да, фактически получают ничего, только дополнительное неудобство. Вот, что вызвало конфликт? Ну, когда начинается застройка, конечно, люди должны знать, когда она начнется, когда она закончится, что будет построено, какая инфраструктура будет создана и как это повлияет на их простую жизнь. Фактически это происходит в темную. Каждый отдельно взятый дом строился без детального плана. Каждый отдельный дом строился на каких-то наверное, под столом созданных документов, кулуарным путем для каждого отдельного дома без общей концепции. Старые концепции, которые разрабатывались в исторической ретроспективе давно, они фактически были уже похоронены этими проектами, и они стали невозможными. Новой концепции нет. Согласования общественности и разработчиков тоже оказалось нет. Вот это привело к конфликтам. Если вернуться к истории, то да, мы и выходили, перекрывали дороги, и это было не один раз. Нам удавалось, и это было разумно с точки зрения городских властей, они приходили на наши встречи, мы их требовали прийти, посмотреть своими глазами. Ну, мы наивно надеялись, что застройка происходит без участия городского совета, без участия людей, работающих в этом городском совете, принимающих решения. Мы думали, может быть, удастся их привести, показать, посмотрите своими глазами, что происходит, и они очнутся, поймут, войдут в положение людей. Но не тут-то было, да, приезжают, да, какое-то время говорят красивые слова о том, что это делать нельзя, это недопустимо, но при этом как бы караван идет дальше, а собака лает. Да? Мы оказались в роли собаки, караван продолжает идти. Причем вот этот процесс, собственно, того, что идет караван, независимо от мнения людей и независимо от законного права на застройку, и больше всего возмущает людей. Ну, хочется верить в то, что эта страна и город развивается по пути народовластия, по пути какого-то демократическим принципам. И до думки людей дослухаются. И до думки людей дослухаются, да. Но по факту мы получаем, что люди говорят, их не слышат, документов разрешительных нету. Законодательной базы построить новый дом нету, но дом строится. И удивительным образом догоняется до нескольких этажей, потом вдруг оказывается уже, будучи четырехэтажным домом, появляется декларация про початок будивельных работ на этот дом. Или вот как сейчас есть несколько фундаментов, которые построены, на них нет местоподъемных умов, на них нет детального плана территории, на них нет декларации про начало строительства. Ну, дома строятся. Еще симптоматично, приезжает какой-нибудь руководитель из Киева, проверяющий, фундамент засыпается. Уезжает, фундамент отсыпается. Как будто бы это никто не видит в городе. Ну, прямой вопрос, чем занимается городской совет? Ну, в принципе, я так розумію, будівництво вже не зупинити, а чи знаєте ви, чи відомо вам, чого хочеться людям бачити в цьому мікрорайоні? Що хочуть люди? Люди хочуть звичайних бытових условий. Ну, проста річ. Да? Людям потрібно вийти з дитиною і безпечно підійти до дитячої площадки, а не серфинг устраивать между машинами, проезжающими на большой скорости и со строительными материалами. Людям нужно, чтобы мусорные контейнеры не портили воздух под окнами. Людям нужна зеленая зона, где можно было выйти с ребенком по травке пройти, и детская площадка огражденная, облагороженная, где можно свободно отпустить ребенка, не переживать за его безопасность. Людям нужно, в конце концов, просто поставить машину где-то в безопасном месте, и знать, что она хоть каким-то образом присмотрена под камерой или под охраной. Это все людям нужно. Старикам нужна зеленая зона как можно больше, потому что им нужно, наверное, не между машин тоже гулять, и детям, а все-таки пройти по чистому скверику. Поэтому вот аккумулировано такое мнение общественности и сложилось в том, что мы поддерживаем вот идею проведения консультативного референдума. И вопрос, который должен быть вынесен на этот консультативный референдум, был, ну, в трудах так рождался, он обговаривался каждое буквально слово. И вот компромисс всех вокруг находящихся людей, это не, нельзя сказать, что это один, два, три человека. Это действительно коллегиальное решение, коллегиальное решение активистов всех дворов. Вы пропонуете на выбор, дитячий садочок, школа або
А щось ні, ще? Не чи... або, ні. А дитячий садочок, і школа, і паркова зона. Тому що, ну, треба розуміти, що мікрорайон, де буде приблизно мешкати 20 тисяч людей, це обов'язково і за нормами ДБН, і за освітянськими нормами, це обов'язково окремий дитячий садочок, окрема загальноосвітня там школа і окремо об'єкти спортивної інфраструктури. Того садочку, що є поблизу, не вистачає. Не вистачає однозначно, і вони зараз мудрують, яким чином це зробити, і малюють на своїх проєктах детальних планів додаткові корпуси к існуючим дитячим садочкам і школам. Ми категорично стоїмо на позиції, це позиція, до речі, підтримана Департаментом освіти та науки, що треба будувати окремі об'єкти інфраструктури. Але, знаєте, мене от більше за все обурює те, коли міська рада лише за картинкою, а це по-іншому не можна назвати, картинка, проєкт детального плану території, вона не хоче або розібратися в юридичних моментах, або не може це зробити. Ну, тому що, що таке еспланада, да, історично? Це великий проспект, який йде від проспекту Михайла Лушпи і закінчується вулицею зараз Героїв Сумщини. Об'єктивно, з історичного боку, ну, ми розуміємо, що жодних там проспектів великих вже бути не може. Коли вони малюють архітектори, два мости. Один буде заходити на Алевину, там вже третій будинок містобудівної документації вийшло, і третій будинок буде будуватися. Чи інший... інше місто, який буде з'єднувати вулицю Героїв Сумщини. Більш того, на моє питання, коли ви малюєте цей великий проспект на території стоянки, всі цю стоянку знають, на моє питання, яким чином буде юридично вирішуватися питання те, що стоянка там буде розірваний з нею договір там оренди і так далі, ніхто на сьогодні з міської влади не може надати відповідь. І це ставить під сумнів взагалі їх бажання. Тобто, в мене складається враження, що вони хочуть таким чином цією картинкою в очах всієї громади легітимізувати будівництво, забудовник побудує будинки, забере свої крани, уїде, а мешканці хай живуть без дитячих садочків, без школи, без паркової зони і без взагалі еспланади як такової. Ну, на сьогоднішній день, я так розумію, не затвердили першу чергу на виконкомі. Да? Її лише презентували, нема сьогодні затвердження. Тобто ваші подальші дії. Ви будете далі наполягати на тому, щоб провести... опитування громадян, чи що буде? Знову ж таки, як взагалі з'явився цей проєкт детального плану детальної території. В 2015 році Сумська міська рада доручила Департаменту архітектури та містобудування розробити проєкт детального плану. А яким чином Департамент архітектури робить це в інших містах? Він є замовником цього проєкту, наймає власне проєктантів, ставить їм умови, і ці проєктанти виконують умови Сумської міської ради. Тут вийшло абсолютно навпаки. Був укладений тристоронній договір. Це з одного боку управління архітектури, з іншого боку приватний забудовник Сумбуд, і з третього боку цей проєктант. Так фактично замовником будівництва був Сумбуд, тому що вони платили цьому проєктанту за те, що він буде власне будувати. Більш того, Сумська міська рада не давала доручення управлінню архітектури на розробку якоїсь черги. Я критично впевнений в тому, що нам треба дивитися, що стосується цієї мікрорайону, лише в цільовому комплексі загальному. Тобто не перша, друга, а загальний проєкт. Ми не можемо говорити про 5 черг, 10 черг і так далі. Бо коли ми дамо зараз доручення будувати 5 будинків, через рік вони пройдуть, давайте зробимо ще одну чергу, там знову ж таки не буде інших об'єктів. Це треба лише дивитися комплексно. І тут дуже принципове питання, лише комплексний розгляд, а не аби жодних черв. Проте 12 червня буде засідання виконавчого комітету. За моєю інформацією, вони будуть виносити цей проєкт рішення на ствердження, знову ж таки, затвердження однієї черги будівництва. Що будуть робити активісти? Позиція ваша? Ну, ми не спимо. Мы подключаем все здоровые силы, которые существуют в этом плане. Мы на этот эфир пришли, это тоже часть, элемент озвучивания проблемы. Сейчас уже готовятся и уже поданы несколько судов, которые с обеспечением иска должны не допустить рассмотрения выконкомом этого вопроса. Есть юридическая проблема. Если городской совет принимал решение о разработке детального плана территории всего микрорайона,
то оно не принимало решение о частичном, о частичных разработках каких-то. Все-таки это комплексная программа. И я думаю, правовое управление городского совета должно это понимать. Не сомневаюсь, что понимает, но почему-то пока неактивно. Поэтому приходится им через суды напоминать. Еще разработка этой детального планирования касается не только жителей, но еще и касается бизнеса, там уже находящегося. Там есть, вот фактически, если у человека есть магазин, на его магазине сегодня берут и рисуют жилой дом. Говорят, что это в интересах громады. Ну, сложно понять уплотнение населения в интересах громады. Наверное, в интересах больше застройщика. А его нужно снести, этот магазин. С ним никто не спрашивает, его никто об этом не говорит. Ну, его нету магазина больше. Тобто, давайте підсумуємо. От есть юридическая проблема. Дмитро, от сьогодні є проблема. Сьогодні вас не почули, опитування громадян не зроблено, і на виконком виносять, спробують винести, аби затвердити першу чергу будівництва зрічних районів Спланада. Далі. Ми продовжуємо використовувати всі ті повноваження, які є у мене як у депутата, як члена ініціативної групи. Вже в порядку денному включений цей проєкт рішення на чергову сесію Сумської міської ради. Я вважаю, що це абсолютний нонсенс, коли народні обранці не хочуть думку слухати самої громади. Тобто я спробую зробити все для того, щоб пояснити депутатам. Тобто ми не говоримо про затвердження плану детальної території. Ми не ставимо чітких вимог, ми просто хочемо почути людей. Нехай люди вам скажуть, що вони там хочуть побачити, і ви вже на підставі думки людей будете стверджувати цей детальний план території. Обов'язково ми будемо присутні 12 червня на засіданні виконавчого комітету та говорити з членами виконавчого комітету для того, щоб вони не приймали рішення про будівництво якихось черг, не приймали рішення без чіткого бачення будівництва об'єктів соціальної, освітянської, спортивної інфраструктури, щоб в кінці кінців ми отримали найкращий мікрорайон в місті Суми. Ми всі про це кажемо і всі хочемо. І я сподіваюся, що міська влада, і громада, і забудовник цьому зацікавлені. Давайте за одним круглим столом так це зробимо. Ну що, я вам дякую сьогодні за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні на тему забудови спланади в нашій студії говорили депутат Сумської міської ради Дмитро Лантушенко та громадський активіст Роман Кернос. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.